Здравствуйте, я Вячеслав Иванович Солигор, сільський голова Зверсканської сільської ради. До громадськості нас спонукало звернутися те, що ми хотіли би довести свою чесність, відкритість, то, що ми стоїмо на позиції закону і відстоюємо інтереси нашої територіальної громади. І відповісти нашим глядачам на ті неправдиві звинувачення, які виклали в мережі інтернет громадяни Романенка, громадяни Кравченка, Семиділка і інші громадяни, які, на жаль, не є, на мою думку, найкращими нашими жителями і мають проблеми з законом, а не мають конфлікти з сільським головою. У людей є конфлікт з законом. Люди завжди, на жаль, бачать свою позицію над, скажімо так, інтересами громади, над законом. І ми останні 10 років з нашою командою, яка однодумців, яка утворилася в сільській раді, яка діяльність яких направлена на розбудову інфраструктури, на комфорт перебування наших громадян і дотримання законності. Так як я перебуваю на посаді сільського голови почти 10 років, я повинен, на жаль, доказувати людям те, що вони виклали, на жаль, неправдиві дані. Ми повинні доказувати те, що ми діємо на підставі законів України, на підставі законів і Конституції України. Стосовно, хотілося б розложити всі питання по порядку. Стосовно дитини, яка якби може бути бомжем і виставлена на вулицю. Даний репортаж звучав з уст Семиділки Вероніки Володимирівни, яка дійсно займає на сьогодні житло в гуртожитку, це житло соціального призначення. І приблизно в 8-му році її батьки Семиділка Володимир і Семиділка Наталія були позбавлені права користування даним житлом і виселені з даного житла. Про це є рішення суду, яке виконано на сьогодні. І стосовно того, що ми на сьогодні намагаємося цю сім'ю виселити з цього житла, можу пояснити наступне. Коли було отримано і набрало сили, законної сили рішення суду про виселення її батьків, відповідно, Вероніка була виселена, перебувала на навчанні в дійсно техуніверситеті, і не можна було виселити особу, яка там ніколи не проживала і перебувала в іншому житлі. В іншому гуртожитку. Тому рішення стосувалося її батька і матері. Коли вона повернулася з навчання, це 13-й рік, якщо мені пам'ять не зміняє, вона звернулася до нас за реєстрацію за цим містом проживання. Да. Ми її відмовили, вона звернулася до суду. Суд прийняв рішення про її вселення туди і реєстрацію. Відповідно, ми виконали рішення суду, і дана особа була там зареєстрована і поселена. Але ми апелювали, як нормальний, скажімо, отримуємо всі рішення до кінця. Апеляція ставила в силі це рішення про вселення і про реєстрацію даної особи. Коли ми звернулися до вищого спеціалізованого суду і доказували, що це тимчасове житло, що це наша позиція основувалася на тому, що це тимчасове житло. Тобто це гуртожиток, який має соціальне призначення. І воно, коли особа переміщається по місту навчання в інший гуртожиток, то місце проживання за нею не зберігається. І
разібравшись, суттєво розібравшись і вказавши всі помилки суда першої і другої інстанції, Вищий спеціалізований суд скасував це рішення і повернув на новий розгляд. Соответственно, суди первой и второй инстанции, то есть и апелляционной инстанции, выучивши все материалы и все помилки, які вони допустили, направили, скасували своє рішення, направили на першу інстанцію, і ми повинні були повернутися в первісний стан. То есть, нами була написана заява, і судом першої інстанції було вирішено питання стосовно її виселення і зняття з реєстрації, що й було відповідно зроблено. Тобто нас повернули в первісний стан. Суд доказав, що незаконно її туди зареєстрували, і незаконно туди поселили, і зараз ми повернулися в первісний стан. Вони повинні були освободити це приміщення і залишити для, дійсно для сирот, для людей, які позбавлені батьківського піклування, які потребують житла. Ну, на жаль, на сьогодні рішення суду цими особами не виконується. Блокується воно, дійсно, блокується воно, незрозуміло мені, скажімо, людьми, заточення їхніх сімей, її сім'ї, тобто батька. Чому-то він у нас, ну, я поважаю за його заслуги, він дійсно учасник бойових дій, і ми піклуємося про нього, завжди надаємо допомогу, надали йому земельну ділянку, допомагаємо в інших питаннях. Але, скажімо, два рази сільську раду пікетували, виконавців не впускали у приміщення, хоча власник, сільська рада, це комунальне майно, соціальне житло, яке ми створили на вимогу прокурора. І це рішення на сьогодні не виконується. Хоча у даної сім'ї є, у батька є два будинки в селі Завборського по вулиці Карла Маркса, у мами є будинок і ще там одне приміщення житлове по вулиці Соснової в селі Головач. У їхніх родичів, у бабушки, у дідушків є теж інше житло. Казалось би, у людей є житло, де можна проживати. Але люди схопилися за цю кімнату соціального призначення. Ну, ми, скажімо, так як ми працюємо в інтересах наших людей, і у нас, ну, ми не ділимо людей хороших, поганих, ми завжди допомагаємо всім, ми намагаємося допомогти навіть в цій непростій ситуації. Тому що за ці процеси, за ці 8 років народилася донька, да, там, Огуй, Ульяна. І хоча суди передбачали, що виконання суда, судді передбачали і прописується чітко в рішеннях суда, ми документи предоставляємо всі, що народження дитини не перешкоджає виконанню рішення суда. Так, дитина народилася, але є батьки, вони здорові, вони працездатні, 27-28 років батькам, ну, розумієте. Ну, ми пішли даже на те, що ми зайняли таку пасивну позицію, скажімо, є рішення суду, будь ласка, ми згідно закону даємо його на виконання виконавчій службі. Виконавча служба питається виконати, але не може виконати, тому що йде перешкоджання. Хоча це, скажімо так, карно наказуємо, скажімо так, діяння, які з їхнього боку. Ну, ми зайняли постійну позицію, можливо, навіть допомагаємо, скажімо, сказали, ну, шановні, зберіть необхідні документи і вселіться, виконайте рішення суда, вийдіть одною ногою, переступіть і виконайте, щоб ви виконали рішення суда. Другою ногою зберіть пакет документів, щоб ви соціально незахищені особи, і ми вас туди вселимо, якщо ви стверджуєте, що вам ніде жити. Ми пішли навіть з помічниками прокурора на те, що збирали ці документи, і я допомагав особисто цим людям зібрати пакет документів. Але не вистачало одного головного документа, відповідно до статті, по-моєму, 13 про фонд соціального призначення, особи, які вселяються або ставляться на чергу,
соціально повинні предоставити довідку з управління соціального захисту, що вони є соціально незахищеними верствами. І оцю довідку їм взяти ніяк, тому що їхні доходи, на жаль, не відповідають соціально незахищеним особам. Поэтому ну, у семьи есть автомобиль, есть у батька Гуя есть работа, він підприємець, він на сьогодні директор фирмы по утепленню фасадів. Вероніка на сьогодні теж вона, хоч і в відпустці по догляду за дитиною, ну, але вона теж має роботу, скажімо так, і отримує якісь там виплати із бюджету. Поэтому ці документи були не надані, і ми не могли офіційно зробити. Тому що ми, ну, на жаль, ми не можемо розпоряджатися на власний розсуд. І ми хотіли би допомогти, але ми не можемо допомогти. Поэтому, приступивши закон, тому що завтра прийде звернуться громадяни, і громадяни вже звертаються, які знають цю сім'ю, як достатню сім'ю, яка, скажімо так, не за межою, да, і не навіть на межі, скажімо. І люди звертаються, чому ця сім'я живе там, а інші сім'ї, які дійсно проживають за межою бідності, не можуть селитися в це житло, і вони не звільняють. Так що у нас всі рішення суду є. Я не знаю, чому Вероніка ссилається на те, що ми щось не виконуємо. Ми просто по-іншому не можемо. Ми не можемо не виконувати рішення суду. Мій помічник може продемонструвати вам, заступник, всі рішення суду. От рішення вищого спеціалізованого суду, рішення судів першої інстанції, апеляційної інстанції. Повірте, ми пройшли всю процедуру судочинства, всю процедуру судочинства в Україні. Осталось тільки Європейський суд, але ми туди не заходимо, тому що останнє рішення за сільською радою. Тобто воно винесено на підставі розгляду. Значить, ось ухвала іменем України. 5 грудня 2012 року колегія суддів судової палати у цивільних справах Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ ухвалила. Ось ця ухвала, ось мокра печатка, ось це з цієї ухвали. Я всю ухвалу не буду зачитувати, бо це не має сенсу. Касаційну скаргу Заослянської сільської ради Полтавського району Полтавської області задовольнити частково. Ухвала апеляційного суду Полтавської області 23 грудня 2011 року скасувати. Справу направити на новий розгляд до суду апеляційної інстанції. Відповідно, суд апеляційної інстанції, розглянувши цю справу, ця справа була за позовом, до речі, не сільської ради, а самоділку Вероніки Володимирівни про вселення. Розглянувши це, суд ухвалив скасувати рішення Полтавського районного суду, відхилити її заяву позовну і, відповідно, виселити. Я ось вам продемонструю. Тут дуже просто багато документів. Ось остаточне задоволення апеляційної скарги. Це просто з мокрими печатками. Я демонструю, щоб це не були ксерокопії документів, бо ксерокопії можна демонструвати різні. А ось, на жаль, це ксерокопія виконавчого листа, оскільки оригінал знаходиться не в виконанні, у відділі Державної виконавчої служби Полтавського районного управління юстиції. Оце виконавчий лист про виселення Семеділко Вероніки Володимирівни. Він виписаний у Полтавському районному суді. 20 червня 2013 року ухвала набрала чинності, законна ухвала про поворот виконання. Я хочу більше сказати, що на сьогоднішній день у Заворстві мешкає жінка, яка має 3 дітей малолітніх, вимушена винаймати будинок, де немає світла. І вона не може отримати соціальне житло, в неї є довідка про соціальну незахищеність. Вона не може, тому що кімната ця зайнята. А чим гірше ці 3 дітей, ніж ця одна дитина, у якої є батько і матір? Жінка – це є одинокою матір'ю. Питання стоїть так. Є рішення судів, але вони не виконуються. Якби рішення суду не виконувала сільська рада, сільського голову, сільську раду вже відповідно притягли б до відповідальності. Були б накладені штрафи. Коли особа не виконує свідомо рішення суду, немає
відповідно ніякої реакції. Були відповідні звернення на прокуратуру сільської ради, але вони не отримали жодної відповіді. По цьому питанню можна дуже багато дискутувати, але я хочу сказати, якщо у людини є житло, є можливість, вона повинна своїх дітей забезпечувати сама. А якщо є люди, які потерпають, дійсно не можуть. Ви знаєте, що в Україні зараз гуманітарна катастрофа. І є багато і переселенців, і люди звертаються до нас постійно, хоч якесь надати їм житло. Бо в них немає нічого. А коли людина щось має і не дає іншим людям допомоги, то це дуже погано. І це говорить про те, про рівень нашого суспільства і ставлення. Тобто людина думає, що вона протиставляє себе сільському голові, заступнику сільської ради, секретарю, депутату сільської ради. Ні, вона протиставляє себе громаді, тим людям, які живуть на цій території. І ця позиція цих людей – це протистояння між ними і громадою, яке відбувається протягом не одного року. Це їхнє ставлення до всієї громади. І їм за це треба відповідати просто. Представтесь, пожалуйста. Я працюю заступником сільського голови, ну вже майже 8 місяців. Я депутат Заворсклянської сільської ради. Звуть мене Попова Марія Юріївна. Певний час я очолювала 8 років районне управління юстиції. Виконавчу службу, до речі, як було сказано в інтерв'ю, я ніколи не очолювала. І коли на виконанні перебувало рішення, я працювала в цій установі. Але виконавча служба тоді входила до районного управління юстиції, але не підпорядковувалася. Я не втручалася в хід виконання цього рішення, оскільки був наявний конфлікт інтересів. Цим питанням займалася виконавча служба, яка була безпосередньо підпорядкована головному управлінню юстиції. Туди зверталися, туди йшли відповідні скарги. В'ячеслав Іванович, як сільський голова, сам там представляв інтереси сільської ради. В ці питання я ніколи не втручалася, оскільки за посадою я не могла цього робити. І це було не передбачено моїми посадовими обов'язками. До речі, Марія Юріївна, наш житель. Відповідно ж і депутат. І я хочу вам сказати, з 2007 року, оскільки я займаю активну позицію, дуже багато людям це не подобається. Простіше змиритися, пройти, не побачити, не сказати. Сьогодні тільки починають наші громадяни пробуждатися від цього сну. Вони починають підходити, казати, та от дійсно там давайте щось робити. А до цього тиша і погодження з тим, що відбувається. Я не буду бачити, бо вдруг сусід потім щось мені зробить. Починають вже бачити, починають вже звертатися. Ну, будемо сподіватися, що наша громада проснеться і буде відстоювати сама свої інтереси, а не тільки покладатися на нас сільським головою. І на людей, які, слава Богу, нас підтримують, які теж за те, щоб в Україні був правопорядок, а не право сильного. Бо право зрішима того чоловіка. Суспільний інтерес дуже важко відстоювати. Тому що, на жаль, свідомість важко міняється. І люди кажуть, ми вас вибрали, будь ласка, йдіть і відстоюйте наші інтереси. А ми боїмося. А ми, виходить, коли відстоюємо і воюємо проти грошей, то, ну, повірте, коли люди завжди привикли порушувати закон і збагачуватися. Да, це я плавно переходжу до нашого іншого фігуранта. Це Романенко Микола Семенович, до речі, це мій сусід через хату, колишній був. Да? Що можу сказати про цю особу? Він відома постать і в Полтаві, то і люди, які його знають, це колишній директор заводу «Динамо». І, на жаль, всі, хто знає цю особу, характеризують його двома словами. Шахрай, і як-то ще по-іншому, да? А і шахрай, і краді. Це яка, ми більше нічого не можемо вам сказати, не хочемо казати. Ну, я не вірив, тому що він думає, мій сусід, думаю. Я з 6-го року почав працювати з таким головою. І дійсно дав йому кредит довіри. Тоді він уже до цього уже не був директором заводу «Динамо», він уже у нас жив, був на перебував на пенсії і очолив агрофірму «Вортла», яка привласнила
яка привласнила паї, майнові паї наших громадян, які були членами КСП Карла Маркса. Що це таке, я вам поясню. Це декілька мільйонів коштів в цінах 2004 року. Це обладнання, це нерухомі, це телятники, це конюшні, це сілосні ями, це ангари, трактора, техніка, інше обладнання СГ, які люди з довірою передали йому, і у нас відповідні є документи, що він отримав ці майнові паї на зберігання тимчасово і зобов'язався зберігати, і право власності до нього не переходило. Ми, коли з ним спілкувалися, ще домовилися, що приблизно він за 4 роки розчитається з людьми, порядкується все це користування. Я дотримався свого слова, я завжди дотримую свого слова. І в 11-му році ми повернулися, ми кожного року стикалися з ним, скажімо, питаннями землекористування. Почнемо з того, що майнові паї він привласне використовував дів в незвісному напрямку, збудував собі із розібраних коровників і телятників два будинки. Один він вже продав успішно, той, що був на моїй вулиці, де був моїм сусідом. Інший збудував і захопив природно-захисну смугу тут же ж річки і обмежив користування нашими односельцями підходу до нашої водойми і загального користування. А з початку 6-го року він орендував у нас 17 гектарів землі по документам. І коли ми переміряли, фактично було 26 гектар землі. І там тоді законодавство дозволяло на рік заключати з ним договір. Він кожного року обіцяв, що він зменшить своє землекористування і упорядкує землю, яка захаращувалася дикоростучими рослинами. Це приблизно смуга, у нас є документи, які постійно актувалися, що смуга десь приблизно шириною 100 метрів і длиною 800 метрів захаращувалася дикоростучими рослинами щорічно. А він просто відступав в землі запаса і збільшував площу, тобто не поліпшував і зберігав, а навпаки з меншими затратами отримав більше прибутки. Коли ми приміряли, що 26 гектарів, шановний, так не можна робити, будь ласка. Він кожного року обіцяв нам, що він більше цього робити не буде, просив у нас преференції стосовно оподаткування. Ми, люди голосували, депутати надавали йому пільгове оподаткування на плату орендної землі, враховуючи, що може він там десь дасть техніку почистити, сніг там, чи інше, якісь питання хазяйственного характеру. До 11-го року абсолютно ніяких дій не вживалося. Він обіцянки, люди вже поняли, що це за людина. І ми в односторонньому порядку розторгли цей договор. Після нього, коли людина прийшла, вже наш фермер взяв цю земельну ділянку, він близько більше 30 тисяч вклав коштів своїх. Цілий місяць робила 3-4 чоловіка бригада, екскаватор, викорчовували ці пеньки, які поросли за ці роки, і порядкували. Ми нарешті землю повернули так, як по призначенню повинна бути риля. Соответственно, він звернувся до судів, пішли у нас конфлікти, у нього пішли конфлікти з нами, тому що ми вимагали дотримання законодавства земельного. Соответственно, суди вирішили в нашу пользу, вони не могли зрозуміти все-таки, як же так, людина безпідставно орендувала землю, та ще й захаристила, і ще тепер хоче повернути і змусити нас опять з ним заключити договори. Тут наша принципова позиція по землі – раз, друга позиція по майну – два. І людина поняла, що не може бути компромісу з нами. Я ніколи не йшов на такі речі, які б, скажімо,
суперечили моїй порядності і моїм принципам. Я маю в виду про подкуп і так далі. Тобто, якщо по закону і чесно, ми допомагаємо. Якщо ні, будь ласка, залиште нашу сільську раду, і ми будемо працювати з чесними людьми. І так ми ці принципи на сьогодні, скажімо так, підтримуємо ці принципи, ми допомагаємо нашим фермерам, які стають на ноги, а не таким непорядним людям, як Романенко, даємо відсіч. І тому їм це явно не подобається, і вони намагаються дискредитувати мене як сільського голову. І діяльність тих чесних людей і пайщиків, які намагаються все-таки повернути це майно. Тому зараз заступник покаже документи кримінальної справи, яка, на жаль, не пішла далі. І відкрито було сказано, що скільки потрібно, скільки я грошей заплачу, а ти не захищай це бидло. Тому це його слова, оказується, громада – це бидло, і я не повинен цих людей захищати. Що я йому сказав, що я член цієї територіальної громади, я зроблю все для того, щоб люди мали захист і люди отримали ті потом і кров'ю зароблені кошти в вигляді майнових паїв, які ви привласнили. І Маріюна зараз покаже витяги з кримінальної справи, яку він прикрив. І тоді діяло телефонне право, і заступник прокурора області припинив діло производства по справі Романенка. На жаль, ми намагаємося на сьогодні реанімувати цю справу, звернутися до декілька народних депутатів, але, на жаль, які сили не дають це робити. Люди розовірилися, кажуть, та хай це майно буде вже, можливо, в радість воно йому не піде, тому, Марина, продемонструйте. Значить, є рапорт Во начальника Полтавського РВ ОМВС України, Полтавській області, майору міліції Кулику, рапорт. Доповідаю вам, що відділення ДС БЕС Полтавського РВ ОМВС встановлено, що директор ТОВ «Агросфера» село Головач Романенко НН, зловживаючи своїм службовим становищем, викрав телятник, що належав співвласникам бувшого КСП Карла Маркса, спричинивши останню значної матеріальної шкоди. 30.06.2006 року начальник ВДСБС Полтавської ВВС України в Полтавській області, капітан міліції Кучугура. Ось воно зареєстровано відповідно там, де повинно бути зареєстровано. В матеріалах кримінальної справи знаходиться документ, написаний на ім'я прокурора Полтавського району Романенком М.С., де написано, що ТОВ «Агросфера» повідомляє, що в період з 2001 по 2005 рік розрахунки по майнових паях з людьми не проводились. Тобто люди передали товариству «Агросфера» свої майнові паї, це були члени колишнього КСП імені Карла Маркса. В справі є списки цих людей, вони не маленькі. Близько 300 осіб. Да. І суми є. І є суми кожного майнового паї, розписки людей цих. Вони передали ці майнові паї в оренду, щоб майно було збережено. Це телятники, це майновий фактично комплекс. В кримінальній справі є розписка про прийняття на зберігання двох тракторів з причепами, теж дана паном Романенко. Це був ще 2006 рік. На сьогоднішній день ніхто з власників майнових паїв не отримав тоді навіть сертифікати якимось чином. Хоча вся Україна отримала сертифікати, на цей сертифікат отримувала своє майно, свою частку. І могли люди своєю часткою розпорядитися. Тут ситуація склалася інакше. Ось є матеріали справи кримінального провадження. Зараз воно завдяки народному депутату відновлено, але слідство, як належним чином тоді не велося, на сьогоднішній день теж слідство, воно тут триває, але фактично не відбувається ніяких слідчих дій. Є тут і фото, у нас ксерокопії, вони не дуже добре виглядають, це розібрані телятники, я так розумію, що їх вже немає. Є документи про те, що комісія, непонятно яка, встановила, що башта
в селі теж на водонапірна башта проржавіла і погана, вони її спиляли, продали, її немає. Тобто де ділося майно, де ділися кошти, тобто люди не отримали ні майна, ні коштів, і залишилися майже всі люди, які пропрацювали не один